Селу Чаплі 400 років. У 1949-му тут облаштували любимівський кар'єр з видобутку щебеню. Відтоді головною вулицею населеного пункту почали курсувати КАМАЗи. А кілька років тому ситуація погіршилась іще. Автопарк кар'єру поповнився значно важчими фурами. Дорога має бути 10,5 метрів, а від дороги має бути 1,5 метра. Обочина, после полтора метра обочины, здесь должна быть дорожка 1,5 метра, и только после нее еще 1,5 метра до забора. Посмотрите здесь, соблюдается это? Они едут просто по домам. Розвалюються дома, йдуть тріщини, будинки виходять з ладу, дорога виходить з ладу, з'являються ями, важко пересуватися людям. На сьогоднішній день у нас відсутні тротуари. Більше того, в темну пору вантажівки їдуть без проблискових вогників, а освітлення вулиці відсутнє. Мешканці кажуть, в таких умовах і пішохідний перехід не завадить наїзду. Аби вкотре висловити своє невдоволення, селяни перекрили рух вантажівок вулицею. Вимагають у керівництва кар'єра хоч би облаштувати придорожню територію, встановити освітлення і тротуари. Граждане так близько построили свої дома к дороге, что там тротуар организовать практически невозможно. Это нужно сносить. Насправді багато будинків по вулиці Чаплинській зведені в 30-х роках минулого сторіччя. Дорога ж на вигляд не старша за 5 років. Селяни відстоюють права на неї з 2015-го. Головна їхня вимога – побудова об'їзного шляху на місці вже існуючого неасфальтованого. Однак той шлях виявиться для вантажівок втричі довшим, тож керівництво кар'єру відмовляється. Якби була можливість, ми б зробили. Діло в тому, що це землі сільхозназначення. Хто нам дасть оцепати землі сільхозназначення? Там просілочна дорога. Дорога одностороння. Там проїхати може тільки одна машина, дві машини там не роз'їдуться. Аби змусити фури їхати в об'їзд, чаплинці раз за разом виборюють у міськраді дорожні знаки, які забороняють проїзд селом. Перше рішення про їх встановлення було прийняте восени минулого року, останнє – цього місяця. 18 липня на засіданні міськвиконкому прийнято рішення про встановлення знаків, рух вантажного транспорту заборонений. Коли знаки будуть встановлені, буде читувати на охороні цих знаків муніципальна варта, будуть мешканці, тому що ми вішаємо знаки, а невідомі особи їх знімають. Так було вже тричі. Виявилося, що невідомі особи – ніхто інший, як представники автодору. Знаки прибирають, бо керівництво любимівського кар'єру подало позов до Покровського суду. Останній призупинив рішення міськради на час судового розслідування. Було рішення суду на руках у людей, і автодор зняв знаки. Зараз ситуація уточняється, але так як немає знаків, то штрафувати ми не маємо права і заборонити проїзд теж. Людям нічого не лишається, як перекрити рух Чаплинською вулицею у знак протесту. Водії вантажівок, у свою чергу, реагують по-різному. Там люди стоять, людям, куди ти сходишся, на велосипеді чоловік нічого не зробив. Це не якось зробив. Може, зробив, Я на стороні народу, ну ми ж раби. Нам сказали, тим більше знаків нет, знаки поснімали. Тобто законно ми маємо право здесь жити. Я сам живу частком сектора, я людей прекрасно розумію. Ну це повинні вирішати вже не ми, а ми страдаємо. 26 липня мешканці села Чаплі мітингуватимуть вже під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації. Вимагатимуть кошти на побудову об'їзного шляху. За попередніми підрахунками, на це необхідно 60 мільйонів гривень. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.